Привіт, мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І ми сьогодні політаємо. Розслідування про постачання безпілотників до української армії. Але політаємо низенько-низенько. Тому що, якби ті дрони, які продає українським військовим народний депутат Розенблат, нормально літали, то, може, і розслідування ніякого не було б. Так, ви правильно почули. Розенблат і безпілотники. Ще 15-го року наш бурштиновий БППшник пообіцяв налагодити промислове виробництво розвідувальних дронів на базі Житомирського інституту, якщо Кабмін дасть йому мільярд. Мільярда він не отримав, тож тепер постачає українській армії безпілотники з Житомирського залізобетонного заводу. Леся Іванова про те, як українським військовим Розенблат продає крила. Військова безпілотна авіація в Україні починалася із абсолютно невійськових іграшок. Першими безпілотниками на фронті були дешеві цивільні дрони. На таке знімають усе, що завгодно, від концертів до весіль. Але саме гостра потреба фронту стала хорошим стимулом, аби в країні почало розвиватися виробництво серйозних іграшок. Конструювання і виготовлення безпілотників перетворилося із волонтерки на бізнес, а закупівля безпілотних комплексів отримала окремий рядок у державному оборонному замовленні, дуже привабливому замовленні із багатьма бюджетними нулями. Сьогодні наша машина найкраща в Україні. Ні на польотах, ні на виставках я його не бачив. Секретна інформація. Ви колись розумієте, що таке секретна інформація? Борислав Розенблат – народний депутат. Уже рік ви не можете забути його ім'я завдяки бурштиновій справі. Рада, це буде 1020. Я дуже там куплю пару рублів. Розенблата підозрюють у вимаганні хабарів за вирішення питання із видобутком бурштину. Йдеться про майже 300 тисяч доларів, які депутат отримав від Катерини. За легендою, представниці компанії, зацікавленої у торгівлі бурштином. А в реальності – детектив антикорупційного бюро під прикриттям. Свои деньги сделали чудо, потому что мы загнали их в угол и по судам, и по прокуратурам. Розенблата знімають на приховану камеру. І з Розенблата знімають депутатську недоторканність. Розенблата знімають з літака. Розенблату не знімають арешт з майна. Тож останній рік ви регулярно чули історії про Розенблата і бурштин. Однак паралельно розвивалася зовсім інша історія високого польоту. Мало кому відома, хоча не менш цікава. Історія про Розенблата і військові безпілотники. Цим питанням займався я ще в 2014 році. Це я ще до того, як стати народним депутатом України, ще в березні, ще в квітні місяці звернув увагу на те, що Україна взагалі не має своїх безпілотних апаратів. І я знайшов команду, знайшов однодумців, знайшов своїх друзів-інвесторів, які вклали кошти в дуже серйозний цей проєкт. І він уже на протязі, бачите, 4 роки він впроваджений. Через 4 роки депутатства мрія Розенблата здійснилася. Цього року в державне оборонне замовлення вперше потрапили безпілотники «Хок» у перекладі «Яструб» від компанії його дружини. Українські авіаційні системи Жанна Розенблат із давнім бізнес-партнером заснували у 2016 році. У 2018-му Міноборони планує придбати у цієї фірми 2 безпілотні комплекси. Міноборони щороку закуповує не більше 50 різних марок безпілотників. І розенблатівська фірма зі своїми «Хоками» з'явилася у закупівельних планах вперше. А яким чином вона потрапила в державне оборонне замовлення по безпілотникам? Ну, ви знаєте, я думаю, що вона потрапила туди дуже тяжкими стараннями дуже розумних людей. Продаж безпілотників армії – це специфічний бізнес. Закупівлі відбуваються
без відкритих тендерів. Рішення приймаються за зачиненими дверима. З одного боку, вся ця секретність обґрунтована, адже йдеться про закупівлю техніки для армії Україні, яка воює. Але наш інтерес до цієї теми також обґрунтований. Адже Міністерство оборони вирішило закупити для армії в країні, яка воює, невідомий безпілотник, до ціни і якості котрого є багато запитань. Я думаю, що учасники ринку знають про цей комплекс, і він найкращий, тому вони дуже добре знають. Опитані нами учасники ринку ніяких хоків у очі не бачили і про конструкторів Розенблата не чули. Натан Хазін 5-й рік керує проектом «Аеророзвідка». Ни на презентациях его, ни на полетах, ни на выставках я его не видел. Вітчизняних виробників дронів, каже Хазін, можна порахувати на пальцях однієї руки. Этого производителя и это конструкторское бюро мне неизвестно. Артем В'юнник виготовляє безпілотники з 2014 року. Від початку війни його «Фурія» літає у зоні бойових дій. Спершу у добровольчих батальйонах, згодом з'явилися офіційні контракти з Міноборони, Нацгвардією та СБУ. Найкращий в країні безпілотник Розенблата В'юнник жодного разу не бачив. Вы лично его в глаза видели Нет, когда-нибудь? нет. Ни на полигонах, нигде? Ну, нет. Почему-то мы не пересеклись. Денис Чередниченко виробляє безпілотники «Лелека» у Дніпрі. Дніпровці не тільки виготовляють пташок, але й навчають операторів безпілотників. Теж постачають своїх лелек Збройним силам за держзамовленням. За роки такої активної роботи у такій вузькій сфері про розенблатівські хоки у Дніпрі взагалі нічого не чули, як і про фірму, яка їх робитиме. Украинские авиационные системы. Это не КПИ там какое-то подразделение? Житомир. А Житомир? Еще интереснее. Тогда вообще не знаю. Степан Полторак, міністр оборони України. Лише після його особистого підпису військова техніка отримує допуск до експлуатації і може потрапити у державне оборонне замовлення. Ви підписали їм експлуатацію на кінці минулого року. Пам'ятаєте такі? Ну, мені дуже важко сказати. У нас приблизно найменувань в дозі близько 3000. Я не пам'ятаю по кожному. Розенблатівський безпілотник не проходив випробувань фронтом, а одразу потрапив у державне замовлення. На наше прохання показати, як літає ця пташка, її ідейний натхненник спочатку реагує цілком конструктивно. Я переговорю з керівником цього проекту. Якщо він дасть своє добро, то, будь ласка, без питань. Однак уже за кілька днів Секретна інформація. Ви колись порозумієте, що таке секретна інформація? Та Розенблат бігає швидше і далі, ніж літають його родинні безпілотники. І це не завадило їм потрапити до ДОЗу – Державного оборонного замовлення. ДОЗ – це взагалі-то складна штука, це цілий протокол, комплекс заходів, де головний – це офіційні випробування техніки. І наше головне питання до цих випробувань – яким чином бурштинові дрони їх пройшли? Відповідь на це питання – це цілий детектив. Якщо простими словами, то державне оборонне замовлення – це тривалий і складний процес планування і закупівлі Міністерством оборони різних товарів для Збройних сил. Для українського виробника у цьому процесі головне – пройти визначальні відомчі випробування. Ці випробування – практична перевірка. Проводить їх єдиний заклад – Державний науково-випробувальний центр Збройних сил. Они проверяют действительно скрупулезно. Большое количество вылетов, посадок, проверка возможностей оптических, скажем, модулей. У Збройних силах на наш запит повідомили – ХОК успішно пройшов випробування влітку 2016 року. Сам протокол успішних випробувань – держтаємниця. Але ми знайшли результати інших випробувань ХОКа за кілька місяців до успішних.
Перші демонстраційні польоти безпілотника під назвою «Хок» випробувальний центр проводив навесні 16-го. Їхні результати публікують у журналі «Наука і техніка Збройних сил України». Польоти пройшли, скажімо прямо, невдало. Безпілотник падав. Злітати «Хок» мав так само, як і лелека із натяжної стропи. На її прикладі і пояснимо. Мало бути так. На полі розтягають еластичний джгут. За допомогою стропи джгут кріпиться до безпілотника. Виходить така собі велика рогатка, з якої і запускають пташку. Але із 9 польотів, які пташка здійснила у ДНВЦ, вдалими були тільки 7. Ще на 2 ось ця стропа зайшла за гвинт безпілотника, тож він гальмував носом у землю. Навіть фото в журналі опублікували. Ось гвинт, ось стропа. Корпус зруйнований, лопать двигуна зруйнована. Падіння через невдалу конструкцію – це серйозно, тож висновок експертів був нерайдужний. Вимога льотної придатності до безпілотних авіакомплексів даного класу щодо процесу зльоту безпілотника не виконується. Коротше кажучи, гра у рулетку. Може злетить, а може знову рандомно зашпортається і гепнеться. Між невдалими польотами навесні та вдалими польотами влітку була одна маленька різниця. Невдалі демонстраційні злети виконував безпілотник під назвою «Хок», наданий молдовською фірмою «Дронтех». Влітку повні відомчі випробування проходив також безпілотник під назвою «Хок», але наданий уже українською фірмою «Українські авіаційні системи» дружини Розенблата. І саме другий, як ми пам'ятаємо, пройшов випробування вдало. Розенблат переконує, що молдовський «Хок» і український – це абсолютно різні речі і абсолютно різні модифікації. Але погляньте на фото. Зліва – молдовський «Хок». Фото взяте з журналу Збройних сил. Справа – український «Хок». Фото з офіційного сайту родинної фірми нардепа. Знайдіть, як то кажуть, 10 відмінностей. Це одне і те ж фото, тільки зліва чорно-біле, а справа кольорове. Ідемо далі. Молдовська фірма «Дронтех», яка завалила демонстраційні польоти, записана на батька одного зі співвласників української фірми Розенблатів. Тобто молдовська і українська фірми – це одна бізнес-група, яка через різні юрособи надала на випробування безпілотники під назвою «Хок». І сталася магія. Дрон, який публічно завалив демонстраційний виліт, через кілька місяців ефективно пройшов засекречені випробування. Лише після випробувань нібито свого «Хока» розенблатівська фірма закуповує комплектуючі, із яких має складатися безпілотник. Найважливіші деталі, такі як електроніка, оптичні модулі, закуповували все у того ж молдовського тата. І програмне забезпечення, і монтаж нібито свого комплексу «Хок». Тобто основні запчастини перетнули кордон на півроку-рік пізніше, аніж розенблатівський «Хок» успішно пройшов випробування. Коротше, якийсь молдавський тато бере, привозить в Україну безпілотник, тягне його на публічні випробування і валить їх. Але через кілька місяців фірма Розенблатів і українського сина того самого молдавського тата привозить за всіма ознаками той самий безпілотник, бере його вже на офіційні секретні випробування, і він їх проходить. Після чого українська армія починає отримувати ось цей хай-тек. Тож саме час ставити питання, а хто ж цей загадковий постачальник? Хто цей грант небесних технологій? Коротше, що це за молдавський тато такий? А тато ось! Работая в автобазе моего отца, сначала дворником, потом слесарем, в дальнейшем, закончив Московский автодорожный институт, в дальнейшем, будучи призванным в армию, я тоже служил в авиационной эскадрилье на посту начальника автослужбы. Ну, куда я должен был пойти после этого? Разумеется, в транспорт. Віталій Діденко – молдовський постачальник деталей і технологій для розенблатівських безпілотників. Уже понад 20 років Діденко займається, не те щоб польотами, скоріше навпаки, вантажними перевезеннями. Грузы, которые перевозят водители компании в основном из Турции в Россию и Украину.
Однак якимось дивом саме ця компанія постачає Жанні Розенблат такі складні речі, як модулі вбудованого польотного комп'ютера. Більше того, фірми Діденка не просто перепродають Розенблатам деталі. Вони нібито самі розробляють і модифікують плати керування безпілотників, розробляють складні конструкції кріплень. Коротше кажучи, ведуть науково-технічну діяльність. Діденко-старший з молдовської фірми говорити про свою авіакар'єру відмовився. Діденко-молодший з української компанії теж. Давайте мы между собой все так говорим и далее свяжемся с вами и сообщим, когда это можно будет сделать, если это можно будет сделать. Не зв'язався. Нардеп Розенблат, який давно мріяв постачати безпілотники армії, спершу відповів загадковою метафорою про прикриття. Я є військовий інженер. Я закінчив вище військове училище, яке займалося військовим будівництвом. Коли ми будували школу, знизу ми будували ядерні шахти для ядерних ракет. Розумієте? Але зверху вона була школа. Ви розумієте? Поясніть. До побачення. Ви хочете сказати, що це ваша розробка? А потім сам повернувся, аби переконувати, що ми ліземо не в своє діло. Секретна інформація. Ви колись розумієте, що таке секретна інформація? Я різницю між секретністю і несекретністю розумію чудово. Несекретні публічні випробування зафейлили. Секретні проскочили. Секретні постачальники – це високотехнологічна компанія, але якщо цю секретність пошкребти, то знаходимо якогось родича, в якого з хай-теку лише домкрат і причіп. Але, може, ми занадто прискіпливі? Може, ночима той родич домкратом в причіпі розробив найкрутіший дрон у світі? Окей, давайте його проаналізуємо. Інформації про те, з чого складається безпілотний комплекс «Хок», мало. Скупі дані на сайті виробника і відповіді на наші запити у Міноборони. Із них ми знаємо наступне. Безпілотний комплекс «Хок» – стандартний комплект, наземна станція керування, антенний комплекс, 2 пташки і 2 оптичні модулі, тобто камери. Заявлене цільове призначення – аеророзвідка. Усі зібрані матеріали про «Хок» показуємо керівнику проекту «Аеророзвідка». Хазін одразу наголошує, сказати хороший комплекс чи поганий, не тримавши в руках саму пташку і не протестувавши особисто її програмне забезпечення, неможливо. Але є речі, на котрі не звернути увагу, теж неможливо. Наприклад, комплект не може складатися лише з 2 планерів, мінімум 3. 2 единицы в комплексе – Это никак. Ну, то есть это насколько критично? Это никак. Терпимо или это... Это никак. Обычно. Одна в воздухе, одна резервная и одна подменная. Что такое подменная? В то время, что это возвращается, вторая летит туда. Соответственно, они циркулируют вот таким вот образом. Мова йде про саму тактику аеророзвідки, для котрої затвердженням виробника і призначений «Хок». По нашему опыту контр-БПЛА мы сбивая одну птицу из 3, мы парализуем работу комплекса вражеского полностью. Они не могут уже циркулировать. Если нет одной из птиц, нет запасов. То есть мировая практика 3 в комплекте? 3 в комплекте. Хороший производитель делает 4. Метод зльоту зі стропи, який використовує найсучасніший дрон Розенблата, Хазін називає застарілим і травматичним рішенням. Он малоэффективный и с большой вариацией потерь корпуса во время взлета. Катапульта не является ноу-хау и не является самым лучшим видом решения для самого лучшего комплекса в Украине. Сегодня есть комплексы, взлетающие вертикально с любой абсолютно поверхности. Закріплена під фюзеляжем камера також у зоні ризику. При приземлении она будет травмирована, и это представляет весь комплекс как его уязвимость и одноразовость. І навіть антена не фонтан. Ну, так как она выглядит вот здесь, это наиболее примитивная из антенн. Резюме невтішне. Речь идет об очень простом, заурядном, ничем не отличающемся там, особыми тактическими показателями комплексе.
Для порівняння Хазін наводить польську розробку Fly-Eye, яку за ліцензійним договором збиратиме український завод «Чезара», і яку в грудні минулого року прийняли не просто в експлуатацію, а на озброєння української армії. У комплекті 3 пташки. Злітають вони з руки, а при посадці камера від'єднується і сідає на окремому парашуті. Власне, єдине, що ми намагались зробити, це переконатись у польотоздатності цих пелюсток Розі. Знаєте, в Україні не так багато компаній виробляють військові дрони. І ми змогли подивитись всі. Нам показали всі, окрім оцього творіння молдаво-житомирського залізобурштинового анклаву. Полігон під Дніпром. Команда конструкторів «Девіро» разом з бійцями полку «Азов» готують до запуску безпілотник «Лелека». На наших очах збирають планер, встановлюють антенну, налаштовують наземний пункт управління. Костик, а выше камеру поднять можешь? Сейчас. Безпілотник «Лелека-100». Сьогодні у цієї пташки так званий обліт. Так називають тестовий запуск нового безпілотника. Я готов, полетели. Что у нас по ветру сейчас? 8 метров. Сильно низко опустили. Лише після спільного вдалого обльоту техніку віддають на руки бійцям, які одразу ж забирають її на схід. А наша знімальна група їде на екскурсію в цех, де виготовляється безпілотник. Это основное помещение, ну, скажем так, конструкторского бюро. Демонструють і старі, і нові моделі. Да, вот просто, да, вот видите, вы без подготовки полностью взяли, отсоединили. Умови контракту дніпровців з Міноборони, звісно, секретні. Про них і не говоримо. Але не виробництво. Його показують вільно. Полуфабрикаты фюзеляжей, которые из композитного цеха приехали, круглосуточно работают фактически. Что они печатают сейчас? Вот это вот для целевых нагрузок. Наши учебные самолеты представляют собой практически полную копию, как и боевые самолеты. І навіть на учбовому симуляторі політати дають. Если ты сейчас дашь влево, он придет на тебя. Если вправо, он придет от тебя. Ты сейчас летишь вверх тормашками. Значит, здесь у нас находится цех композитных материалов. Це база столичного «Атлона», того, що виготовляє безпілотники «Фурія». Здесь идет процесс укладки фюзеляжа. Мы используем и кевларовые ткани, и углеткань, то есть карбон. Крыло пристыковывая сюда, и, соответственно, обеспечивается поперечная такая прочность конструкции. Вот примерно так выглядит уже фюзеляж практически готовий. Деталі контракту з Міноборони тут теж не розкривають. Однак загалом від журналістів не ховаються. Размер, конечно, немножко отличается. Здесь сделано довольно интересное крепление. То есть это пока экспериментально? И мы летим. Да, это экспериментально. Вот это элерон, это то, о чем мы говорили. А це Житомир. Промзона на околиці міста. Тут, на території залізобетонного заводу, приписаний виробник Хоків. А де ви взяли цю адресу? Як? На вашому сайті. Нас переконують, об'єкт комерційно секретний. Має бути спеціальний дозвіл, з вами мають провести спеціальний інструктаж. Хоча буквально за кілька хвилин до того на прохідній. А вони взагалі тут літають, да? Ну, самі ці безпілотники. А що тут робиться? Залізобетонне ізділля. Залізобетонні. Це необхідно нам, по-перше, щоб ви до нас направили запит. Ми працюємо ще з Міністерством оборони. І даний запит частково буде переадресовано до наших кураторів Служби безпеки України, які далі будуть надавати нам дозвіл на відпрацювання даного запиту. У великій компанії, яка займається сучасними технологіями, відмовилися приймати наш запит в електронному вигляді на електронну пошту. Попросили привезти паперовий у Житомир. Мабуть, сподівалися, що не привеземо. Ми привезли, але цього разу до нас навіть не хочуть спускатися. Лишаємо запит на прохідній. Після цього на фірмі взагалі припинили брати слухавку.
Для того, щоб домовитися про екскурсію до лелеківців у Дніпро, нам довелося зробити усього один телефонний дзвінок. Для того, щоб напроситися в гості до виробників «Фурії» у Києві, написати всього одне СМС-повідомлення. Для того, щоб вмовити фірму Розенблатів показати, що в них вже є зібрані безпілотники і вони не падають, ми двічі ганялися за Розенблатом у Верховній Раді, двічі їздили у Житомир, возили за 3-9 земель паперовий запит, незліченну кількість разів телефонували і вислуховували байки про СБУ. Але як виглядають найкращі в Україні хоки, нам так і не показали. Тут би ще, звісно, сказати, скільки це все коштує, але Міноборони не називає жодних цифр, говорять, ми тут ще торгуємось. Наші джерела розповідають, що ціна – це єдиний хай-тек в дронах Розенблата, і почалось все з рівня в рази вищого за інші українські дрони, з рівня в 9 мільйонів за комплект. Але принциповіше те, що оця українсько-молдавська структура вибудована таким чином, що вже може накручувати будь-яку ціну, яку їй заманеться. Пам'ятаєте, ми розповідали, що окрім деталей, українські авіаційні системи замовляють фірмам молдовського тата ще й конструкторські розробки. Так от, на них уже нібито витратили близько 3 мільйонів гривень. Чому це важливо? Не тільки тому, що це дивно. Частина державного оборонного замовлення проходить відкрито. Тоді ціна формується на конкурентних торгах. Частина, як у випадку з нашими безпілотниками, іде під грифом «секретно». У таких випадках ціна має обраховуватися за формулою. Формула, узгоджена Кабміном, здавалося б, сувора і чітка. У ціну своєї продукції виробник має право врахувати сировину і деталі, зарплатню працівникам, різні виробничі витрати, а ще послуги сторонніх підприємств щодо виготовлення деталей виробу або вдосконалення технологій. Ціну на хоки Міністерство оборони поки ще не узгодило. Але цікаво, як на неї вплинуть конструкторські розробки молдовського вантажоперевізника вартістю у 3 мільйони. Підсумуємо. Народжений копатись в бурштині літати не може. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Нагадаю, усі випуски нашої програми і тепер англійською мовою ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. До речі, підписуйтесь на нього. Пишіть нам у соцмережах. Ми є, наприклад, в Фейсбуці. І підписуйтесь на них. А якщо у вас є якась цікава тема, то надсилайте нам її на електронну пошту і підписуйтесь на нашу розсилку. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.